Без донорської крові не обійтись практично жодній лікарні, від хірургії до опікового центру. Однак ми зазвичай про це не задумовуємося, допоки хтось із близьких не потрапить в біду. Тоді шукаємо можливість самі стати донорами та залучаємо родичів і друзів. Однак уявіть, що час іде на секунди, а крові нема. Щоб уникнути таких ситуацій, запаси треба постійно поповнювати. На Закарпатті ситуація не критична, але й до ідеальної далеко. В обласній станції переливання донорської крові не вистачає. І для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, влаштовують благодійні акції «Тиждень милосердя» – одна з таких. Акція передбачає собою здачу крові для поповнення запасів станції переливання крові на випадок якихось надзвичайних ситуацій, щоб не було критичних станів, коли там терміново треба комусь шукати донорів або взагалі немає, наприклад, якоїсь групи крові. Тобто, щоб не допускати таких ситуацій, ми робимо запаси, щоб завжди було все добре. Оксана Григор'єва координує донорів більше 2 років, каже, що люди зазвичай відгукуються, і до того ж, і без акції практично бувають критичні випадки, коли донорів шукають через свою базу. Часто є ситуації, коли там комусь або готується до операції, або онкохворим, потрібно там на день зібрати 3-5 донорів, то ці донори вже, ну я їх інформую, що от потрібно піти такий-то день, такому-то хворому, і вони вже самі відвідують станцію переливання крові, тобто і не обов'язково організовувати якісь масштабні акції. Проте, скільки волонтери не старалися, дефіцит крові відчутний, донорів з року в рік меншає, і на це є свої причини, буцімто донорство шкідливе, процедура болізна, а ще є ризик чимось заразитися. Зберігайте спокій і здавайте кров – це міфи. Наша служба вже більше 20 років працює на одноразовому всьому буквально. І тому саме головне, щоб людина до нас прийшла, переборола той свій страх, так би мовити, так, і упереджене таке ставлення, а потім вони вже приходять і бачать, що у нас все одноразове, і ймовірності у нас заразитися практично ніякої нема. Здавати кров не боляче, а щодо шкідливості процедури, то вже давно доведено, що в донорів міцніше здоров'я. Свого часу ВО міністра охорони здоров'я Уляна Супрун опублікувала дослідження світових науковців про те, що здача крові хоча б раз на рік знижує ризик хвороб серця на 88%. Люди, які здавали кров щопівроку, мали менше інфарктів та інсультів, у донорів менші ризики захворіти на рак легенів, прямої кишки, шлунку та гортані. Отже, якщо вам є 18 років, ваша вага більше 50 кілограмів, ви потенційний донор крові. Донором може бути людина від 18 років і до пенсійного віку, здорова, без обмеження трудової діяльності, так, тобто без інвалідності, і не повинна мати такі в анамнезі хвороби, як сифіліс, як гепатити. Це є постійним протипоказом, абсолютним протипоказом до донорства. Багатьох людей цікавить, чи можуть вони бути донорами після щеплень. Щеплення теж є тимчасовим протипоказом до донорства. Зараз щепляться від дифтерії, від грипу. В принципі, через 10 днів, якщо не було ніяких ускладнень, якщо все було гладко після щеплення, можна прийти здавати кров. На все про все донору знадобиться близько півгодини. В першу чергу треба здати кров на аналіз. Це робиться задля того, щоб уникнути зараження майбутнього отримувача крові. В Закарпатській обласній станції його роблять безкоштовно. Для того, щоб не заразити і хворого, для того ми от детально обстежуємо і самого донора. У нас може донор отримати, котрий здав безкоштовно кров, отримати результати. Ми тестуємо всю кров на гепатити, гепатит Б, гепатит С, на СНІД, на сифіліс, робимо біохімічні аналізи, визначаємо групу крові резус-фактор з занесенням, якщо старого взірця, паспорти. Так що, в принципі, ці в лабораторіях коштують дорого аналізи. Чекаючи результати від дальні закладу, можна випити чаю та з'їсти булочку. Отримавши добрі аналізи, вийдете здавати кров. Іван не новачок у цій справі, каже, долучається постійно, адже володіє найрідкіснішою групою крові в світі – 4-мінус. Мені самі часто телефонують, чи міг би я. Ну, зазвичай стараюсь приходити, але буває по стану здоров'я, або там, що не виходить деколи приходити. Це корисно для себе, це корисно для інших, та взагалі це може врятувати чиєсь життя. Стати донором спонукають різні причини, однак найважливіше все ж таки долучатися, адже ніколи не знаєш саме кому і як знадобиться твоя кров, можливо, чиясь свого часу врятує і твоє життя.